Українська може стати другою обов'язковою мовою в Україні. Принаймні, цьому переконаний секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данилов. Саме англійську мову, на його думку, слід використовувати в боротьбі з російським агресором. Та чи готові до такого дніпряни? Ходімо, почуємо думку народних експертів. Добре ставлюсь. А чому? Як вважаєте, які переваги? Які переваги? Ну, пошуку роботи дуже великі переваги. Ну і спілкування. Дуже багато іноземців у нас зараз в Україні. Отрицательно. А чому? Тому що я не вижу там якогось розвитку в нашому язикі англійського язика. Не вижу. А взагалі якісь переваги для країни? Я вважаю, що має бути російський і український язик основними язиками. Ніяк. Тому що ми європейська держава. І нам треба туди направлятися. Як вважаєте, чи складно буде вивчити всім, щоб вільно розмовляти? Ну, молоді ні, а хто постарше, ну, можливо, да, буде складніше. Ну, треба совершенствуватися. Переваги та є, тому що у нас дуже багато, ми їздимо зараз за границю, тому вважаю, що це непогано, але щоб це була другою державною мовою, я вважаю, що це не дуже. У нас державна мова українська, все. Ну, це смішно. Я б сказав, ну я не можу в екран говорити, розумієте, о чому говорю. Да, культурний чоловік має володіти яким-то язиком для спілкування. Ми володіємо ну, і англійським, да. І французьким, і русським. Чим більше чоловік знає язиків, тим краще. Узнання англійського язика дополнительно допомагає навіть не то, що розвиватися і, як це сказати, помогает еще общаться с иностранцами и еще найти дополнительную работу. То есть это хорошее преимущество. Добре. А чему? Тому что? Плохо знаю да. Английский. Да. Ну. Единственное, что я могу сказать, это let's go или I'm Miss Lena. И все. Но она очень нужна для других стран. Если хочешь отправиться в иностранную страну, учи английский. Державный? Так. Отрицательно. А чему? Ну а что, с какой стати? Что у нас, англичане, что ли? Не, ну в крайнем случае российская, еще много российскомовных. Ну а какая другая? Но англичане что-то так не говорят. Давайте русскую и украинскую сделаем вторым. О, it's perfect. Как уже такі переваги? Ну, учитывая, что бизнес больше ориентируется на Запад, то, наверное, будет легче вести переговоры с зарубежными клиентами. Ну и вообще, вся передовая наука, она больше англоязычная, и поэтому, думаю, перенимать опыт лучше с первоисточников без перевода. Так что украинский английский forever. До другой? Як до третьої нормально.